Вітаю в ефірі. Тема дня майже на фініші. Президентські вибори. Сьогодні останній день передвиборної агітації. Завтра вже буде день тиші та саме голосування в неділю. Також від сьогодні поліція нестиме службу у посиленому режимі. Як вони забезпечуватимуть законність виборчого процесу? Про це розповість Олександр Богомол. В другій половині програми ми говоритимемо з Ігорем Проциком про те, що буде після виборів. Дочекайтеся. Отож, у нас в студії зараз начальник Нацполіції в області Олександр Богомол. Я вас вітаю. Вітаю також. Під час брифінгу 15 квітня радник міністра внутрішніх справ Іван Стойко заявив, що до Нацполіції надійшло 8 сотень заяв про порушення, що пов'язані з виборчим процесом перед другим туром президентських виборів. Також зауважив, що є порушення у кожній області. Скажіть, будь ласка, які порушення в нашій області? Тернопільщина не виключення, як і по всій Україні, у нас також є звернення. Загалом, між першим туром і до сьогоднішнього дня в нас поступило 89 таких повідомлень про порушення виборчого законодавства. Практично всі повідомлення стосувалися більше адміністративної практики, тобто адміністративні правопорушення, було складено ряд протоколів, було ряд звернень про можливий підкуп виборців, знову ж таки, про списки, про те, що десь роздаються гроші. Поліція на ці всі повідомлення, відповідно, реагувала миттєво, але такі випадки не підтвердилися. У нас є на залишку ряд невирішених матеріалів, але ці матеріали в основному будуть вирішувати згідно закону про звернення громадян. Тобто порушення незначні або такі, що тягнуть за собою адміністративну відповідальність, або такі, які розглядаються там відповідними структурами чи ОВК, чи Центральної виборчої комісії. А все ж таки, які це порушення були от саме в цей короткий період передвиборної агітації перед другим туром? Ми їх можемо розділити про те, що я говорив про можливий підкуп виборців. Це 39 таких повідомлень. Багато з них є повторні звернення про те, щоб такий підкуп виборців відбувався до першого туру голосування. Ті повторні матеріали долучалися до попередніх і проводилась відповідна перевірка. 20 – це незаконна агітація. 7 повідомлень про дрібні порушення членів дільничних виборчих комісій. Є також повідомлення про фотографування, не включення в списки виборців, а також про те, щоб неналежним чином повідомляються громадяни про голосування. Тобто десь ці повідомлення про голосування знаходяться не в поштових скриньках, а в інших місцях. Це весь перелік тих порушень. Хочеться дізнатися про фотографію з бюлетнем. Чи поніс відповідальність чоловік чи жінка, хто це був, за те, що виставив таку світлину? У нас по першому туру було три випадки, коли фотографувалися якраз в кімнатах, де відбувається голосування, в кабінах. Люди фотографувалися, виставляли в соцмережах ці фотографії. Ми порушували кримінальні провадження, вони всі закриті. Проведеним розслідуванням було встановлено, що порушення таємниці голосування щодо себе – це не є кримінальна відповідальність, але такі люди були притягнуті до адміністративної відповідальності за незаконне проведення агітації. На них були складені протоколи, направлені до суду. Не знаю, поки як вони вирішені. А який розмір? Там штраф передбачений, однак не готовий зараз сказати, який саме, але це незначні штрафи. А до яких порушень готуєте поліцейських під час вже виборів, під час голосування? Адже були і зафіксовані певні порушення в першому турі виборів. В першу чергу, це ми готуємося і готові до порушення громадського спокою. Були випадки, коли були нетверезі, у нас і члени ДВК, і люди, які приходили на голосування. Були випадки, коли порушувалися громадський спокій, вчинялися хуліганські дії. Ми, відповідно, реагували. Незначні сутички чи, скажімо так, конфлікти з членами ДВК – це основні порушення, які були. Звичайно, ми попереджуємо далі і надіємося, що не буде випадків підкупу виборців, не буде випадків голосування за інших кандидатів. Я вважаю, що профілактика первинна, яка проводилася поліцією Тернопільщини перед першим туром, вона дала свої результати. Таких випадків не було зафіксовано. При тому, що
в нас було багато спостерігачів, представників кандидатів в президенти. Тобто, я думаю, що такі випадки мали би в будь-якому разі проявитися. Я надію, що таких випадків знову ж таки не буде. І максимальна профілактика інформування нашого населення дозволить не допустити порушення виборчого законодавства. 31 грудня ви ще згадували про невчасне відкриття дільниць. Можливо, таке повторення, так? Звичайно. Є людський фактор. І 31 березня ми бачили випадок, коли 8 дільниць по області відкрилися невчасно. Це було через, скажімо так, відповідну дисципліну на дільничних виборчих комісіях. Зірвано голосування не було, ці виборчі дільниці відкрилися трошки пізніше, за півгодини, хвилин 40, і люди мали можливість проголосувати. Ми розуміємо, що можуть бути знову ж такі випадки. Головне, щоб причини цих затримок не були якихось критичні, які можна було посунути. 17 квітня під час спільної наради поліцейських із представниками опори обговорили проблемні питання охорони бюлетнів. Розкажіть, будь ласка, які це питання і в чому вся суть? У нас були проблемні ситуації, коли не всі приміщення дільничних виборчих комісій були придатні для зберігання бюлетнів. І придатні для, ну скажімо так, не тільки несення служби, а й проживання поліцейського, тому що 4-5 діб знаходитися в приміщенні, яке без опалення, тобто на вулиці, поліцейський також людина не має можливості. Переважно це сільські клуби, особливо там, звичайно, де населення менше 50. Маленькі населені пункти, де 50-100 виборців, і дільничі виборчі комісії приймали рішення про передислокацію якраз зберігання бюлетнів в інші приміщення, або в цьому населеному пункті, де були можливість, тобто чи це, скажімо так, якесь адміністративне приміщення чи сільська рада, або в сусідні населені пункти, де знаходилися інші дільничі виборчі комісії. Ми мали претензії до ОВК в цьому напрямку. ОВК до нас всі дослухалися, дали дозвіл на передислокування, і в нас близько 100 таких є дільниць, де будуть зберігатися бюлетні по інших приміщеннях або будуть об'єднані ДВК до дня голосування. Це не перешкоджає роботі дільничних виборчих комісій, вони будуть працювати в штатному режимі, але це забезпечить зберігання цих бюлетнів, забезпечить нормальне внесення служби поліцейським. Від сьогодні вже поліція працює в посиленому режимі, так? Тобто скільки залучено поліцейських до цієї роботи, яка буде тривати в них до понеділка? Поліція працює в посиленому режимі вже близько тижня. Вчора ми почали отримувати під охорону бюлетні. Більше, десь половина області практично вчора отримала. Сьогодні доотримують бюлетні всі дільничі виборчі комісії. 550, якщо я не помиляюсь, дільниць, це було вже... Цей процес наразі проходить гладко? Так, він відбувається. Він відбувається безперервно. До вечора це все повинно закінчитися. Зауважень не було з сторони поліції? Не було зауважень, були дрібні якісь непорозуміння, там з ДВК, знову ж таки, по розташуванню, по зберіганню, по сейфах, але ці всі претензії, вони усувалися по ходу, і ми маємо на сьогоднішній день практично майже всі отримані ДВК, бюлетні по ДВК під охороною, і до вечора поліція буде вже все на місцях несення служби. Загалом нас залучено майже 1300 працівників поліції якраз до зберігання охорони дільничних комісій, приміщень, де дільничі комісії будуть працювати, і до охорони бюлетнів. З них майже 200 чоловік – це представники з Києва, центрального апарату нам знову ж таки надали допомогу. А чому, з якою метою? В нас дуже велика кількість. Нас не вистачає людей. Нас специфіка нашої області в тому, що велика кількість дрібних дільничих виборчих комісій, які знаходяться в маленьких населених пунктах. Якщо порівняти Рівне, в Рівне, наприклад, 800 ДВК, у нас 1200. Відчувається різниця. І там більше особового складу. Тобто ми просили допомогу. Ці всі люди заступили. З суботи ми заступаємо також, додаткові наші сили і засоби заступають по резервах, це слідчо-оперативні групи, це вибухотехнічні групи, групи кінологів, Національна гвардія в неділю заступає на допомогу на понесенню служби. Тобто це все буде зараз посилюватись, і в нас практично 94% особового складу якраз залучено зараз до цього процесу забезпечення охорони бюлетнів і до забезпечення порядку на вулицях.
А чи готується поліція до можливих провокацій чи ні? Чи наразі жодних таких ознак? Ми, звичайно, моніторимо оперативну інформацію, оперативну агентуру, моніторимо засоби масової інформації, соцмережі щодо проявів якогось радикалізму або зриву виборів. Ми поки що не маємо якоїсь інформації про те, що хтось десь має такі наміри. Звичайно, ми готові до проведення перевірок щодо можливих там замінувань, зривів процесів виборів. У нас є достатньо резервів по кожному району, по кожному ОВК посилені резерви, і в місті Тернополі всі спецпідрозділи, спецназ весь буде готовий до того, щоб реагувати на порушення громадського порядку, на грубе порушення виборчого законодавства. Ну, це от все ми готові. Ми готувалися, мали роботу з органами місцевого самоврядування, з добровільними дружинами, які допомагають нам в охороні громадського порядку, з тими людьми, з якими ми працюємо, які нам допомагають, тими, в тому числі і з мисливцями, які мають на зберігання зброї. Тобто ми розуміємо, що це адекватні люди. В маленьких населених пунктах вони завжди прийдуть без зброї на допомогу поліції, але ці люди місцеві, вони розуміють, де від кого можна чекати і яку загрозу. І останнє питання. Ми знаємо, що сьогодні мають відбутися дебати в Києві на стадіоні Олімпійський. Чи задіяні наші поліцейські забезпечені громадського порядку там? Тернопільські поліцейські не відряджалися в Київ у зв'язку з тим, що у нас специфіка області, про яку я сказав, і велика кількість дільничих комісій. Ми додатково ще маємо сили майже 200 чоловік з Києва, тому в зв'язку з тим, що тернопільські поліцейські не відряджалися в Київ. Що ж, я вам дуже дякую, що зайшли сьогодні до нас у гості. Нагадаю, ми спілкувалися з Олександром Богомолом, начальником Нацполіції в Тернопільській області. За декілька хвилин, буквально після сюжету, ми у студії зустрінемося із Ігорем Проциком. Дочекайтеся. Сьогодні відбудеться зустріч кандидатів у президенти на Олімпійському. Обидва планують там з'явитися о 19:00. Дебати у студії Суспільного, як того вимагає закон, мали розпочатися о 20:00. Вчора ж Центральна виборча комісія прийняла рішення перенести їх на годину пізніше. З таким проханням до них напередодні звернувся штаб Петра Порошенка, щоб кандидат у президенти встиг і на зустріч на стадіоні, і на офіційні дебати. Вони відбудуться на Суспільному у прямому ефірі. Розпочнуться сьогодні о 21:00 та триватимуть до 22:00. Представник Зеленського повідомив, на Суспільне той не збирається. Нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете телефонувати, доєднуватися, коментувати чи задавати питання нашому гостеві. А наш гість вже у нас в студії, Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Я вас вітаю. Доброго дня. Тож, скоро вже будуть дебати. А цікаво, яку відповідь, на яке питання ви хотіли би почути від кандидатів? Когось конкретного чи, можливо, від обох? Конкретно я би хотів почути чіткі відповіді, перш за все, на ті питання, які стосуються повноважень президента України, тобто в статті 106 Конституції, це що стосується зовнішньої політики, як вони бачать взагалі механізми і часові, в тому числі рамки подання заявки на вступ до Європейського Союзу, НАТО, хоча, звичайно, ми розуміємо, що це процедури. А по-друге, хто конкретно кого вони будуть рекомендувати на посади міністра оборони, міністра закордонних справ. Ось так само, відповідно, кого будуть подавати генпрокурором, головою СБУ, звичайно, так. Тобто конкретні відповіді. І те, що стосується, відповідно, питання боротьби з корупцією. Так? Тому що ми розуміємо, що зараз це в якійсь мірі ще є повноваження Служби безпеки, яка, відповідно, навіть точніше, керівника якого призначає президент. Так? От, ну і взагалі питання щодо розслідувань по Майдану, тому що, звичайно, ми розуміємо, це дуже довго тягнеться, і суспільство вимагає не просто швидких, а конкретних рішень, конкретних людей і конкретних судових вироків. Так? Ну і взагалі бачення, стратегічне бачення президента щодо руху держави протягом 5 років. Ну, сподіваємося, бодай частково під час тих дебатів будуть ці відповіді озвучені. Уявімо, що вибори відбулися, однак є певний результат, однак він ще, можливо, підлягає оскарженню. Взагалі, за яких умов можливо, що вибори будуть ще раз повторно, тобто ці результати не будуть враховані як остаточні?
Є дійсно в статті 85 частині 19 є конкретний, скажімо так, випадок, коли вибори можуть вважатися такими, що не відбулися. Це за умов, що кандидати наберуть однакову кількість голосів. Однаково вважається це, тобто голос в голос, як вважається так, однаковість? Так, це голос в голос. Тобто, відповідно, якщо, наприклад, там 20 тисяч 353, так, умовно, чи там 2 мільйони, так? Тобто це не відсотки рахується, а голосуються конкретні, а мається на увазі конкретні голоси. От. Ну, або, відповідно, другий ще такий момент, якщо, відповідно, голосування проводилося по одній з кандидатур, і вона не отримала, відповідно, більшості, більшої кількості голосів від виборців, які взяли участь в голосуванні. Ну, але я не думаю, що сьогодні відбудеться якась подія, коли, відповідно, один із кандидатів відмовиться брати участь, але з іншої сторони вже не передбачено проставлення штампу вибув в бюлетені напроти будь-якого з кандидатів, навіть якщо він сьогодні оголосить про те, що він відмовляється, відповідно, від участі в виборах. Добре, відбулися вибори, ЦВК оголосило результати, з ними погоджується суспільство. А яка процедура вступу, входу президента на свою посаду? Процедура чітко також прописана в законі України про вибори президента України. Тобто після оголошення, офіційного оголошення результатів виборів, вони мають відбутися до 1 травня включно. Президент має вступити на свій пост не пізніше, як 30, після 30 днів після відповідного оголошення результатів. Тобто це орієнтовно десь, за деякими оцінками, це максимум може бути 3 червня 2019 року. От, тобто, відповідно, президент має вступити в свої повноваження. Це відбувається урочисто на засіданні, на урочистому засіданні Верховної Ради, де, відповідно, голова Центральної виборчої комісії. Так, процедура інавгурації, де він буде, відповідно, складати присягу на Євангелії відомому, ось, і, відповідно, йому буде вручено посвідчення президента України головою Центральної виборчої комісії. І розпочинається 100 днів президентства, так? Так, почнеться 100 днів президентства. Стосовно 100 днів президентства, за даними КМІС, Київського міжнародного інституту соціології, який з 9 по 14 квітня 2019 року проводив опитування, опитано понад 2000 респондентів, ми зараз бачимо результати цього опитування, тобто які очікування наших людей в перші 100 днів роботи президента. Бачимо, що вони очікують 39,1%, що президент має знизити тарифи на комунальні послуги. На другому місці подати до парламенту законопроекти про зняття недоторканності з депутатів-суддів, з президента в тому числі. На третьому місці розпочати пришвидшити розслідування найбільш резонансних корупційних злочинів. Як вам такі відповіді українців і очікування? Ну, звичайно, що перший пункт, він не стосується напряму повноважень президента, тобто президент не знижує тарифи на комунальні послуги, на жодні із комунальних послуг, тому що, відповідно, якщо дуже багато під час цієї кампанії говорилося про ціну на газ, а ціна на газ регулюється постановою Кабінету міністрів України, який, відповідно, формується складом Верховної Ради України. Ось, тому, відповідно, це трошки вступає в суперечність з повноваженнями президента України. От, ну, але, на жаль, виборці, напевно, не зовсім добре усвідомлюють повноваження президента. Напевно, президенти також не зовсім, кандидати в президенти також не зовсім до кінця усвідомлюють, оскільки в своїх агітаційних програмах, агітаціях вони говорять про те, що вони це можуть. Я думаю, що вони це роблять досить логічно і свідомо. Чому? Тому що, звичайно, перед тим робляться певні заміри, вивчається відповідно соціологія, тобто певні результати соціологічних досліджень і те, що хочуть чути, бачити. Та їм і говорять. Так, те, відповідно, і виборцям говорять кандидати. Тому, відповідно, це зрозуміло. Подати до парламенту законопроекти про зняття недоторканності, це дійсно є доцільним, тому що президент є має право законодавчої ініціативи, тобто він може подавати такі законопроекти, навіть в одного із кандидатів в програмі є конкретно таке пункт про подання, відповідно, про зняття недоторканності, про порядок імпічменту президента, тому це є логічно. Розпочати пришвидшити розслідування найбільш резонансних корупційних злочинів. Ну, президент не ініціює, відповідно, розслідування корупційних злочинів, цим займається, відповідно, і НАБУ, і САП, і Генеральна прокуратура, тому, знову ж таки, президент напряму не впливає на ці органи. Але, звичайно, що після, скажімо так, парламентських виборів, після виборів президента, це, відповідно, буде більш логічніше, тому що, відповідно, будуть формуватися нові, в тому числі, антикорупційні органи. Я пропоную зараз переглянути відеоматеріал. У нас є готовий стосовно того, які ж повноваження насправді в президента. Тому дивимося. Президент не може підвищити пенсії та зарплати.
Він не може зменшити комунальні платежі та змінити податки. Президент також не може побудувати нові дороги чи самостійно вплинути на соціально-економічні проблеми. По секрету скажу, це все може робити уряд, тобто Кабінет міністрів України. Проте президент не без сили у таких питаннях. Він може впливати на них непрямо. Розібратися в цьому допоможе суперсила Конституції. Президент може подавати свої законопроекти на розгляд парламенту, в тому числі соціально-економічного напрямку. Він може накладати вето на закони, ухвалені Верховною Радою, однак це не означає їх повного скасування. Президент може зупинити дію постанови розпоряджень уряду, спрямувавши їх на розгляд Конституційного суду. Він може призначати голів місцевих державних адміністрацій, які провадять політику, визначену урядом і парламентом. Президент також бере участь у формуванні важливих державних органів Конституційного суду, Національного банку, Нацради з питань телебачення і радіомовлення та Центральної виборчої комісії. До того ж, президент може розпустити Верховну Раду, якщо вона не здатна створити коаліцію, сформувати уряд або зібратися на засідання та оголосити дострокові вибори. А тепер саме час «Правді Мену» здійснити найважливішу місію – відкрити українцям найпотужнішу суперсилу голови держави, його основні повноваження. Ось вони. Президент України відповідає за зовнішню політику держав, представляє її в світі, веде переговори з іншими державами, призначає керівників дипломатичних місій України за кордоном, а також пропонує парламенту кандидатуру міністра закордонних справ. Президент також відповідає за оборону та національну безпеку. Він є Верховним Головнокомандувачем Збройних сил України. Призначає начальника Генштабу і керівників війська. Пропонує парламенту кандидатури міністра оборони та голови СБУ. За підтримки Верховної Ради може оголосити стан війни, мобілізацію чи воєнний стан. Президент також впливає на боротьбу зі злочинністю, адже пропонує парламенту кандидатуру генерального прокурора та призначає керівників Служби безпеки України. Отож, ми розібралися, що президент вирішує далеко не все, і його переважна компетенція – це зовнішня арена і оборона. Аби мати більше інструментів для вирішення якихось конкретних питань, йому потрібна підтримка Верховної Ради. Тобто, що ми очікуємо, що може, ймовірно, статися з Верховною Радою, з парламентом після вже інаугурації президента? Я думаю, що з парламентом нічого не станеться, тобто він добуде свій термін. Чому? Тому що, відповідно, Конституція України, зокрема, обмежує, скажімо так, час розпуску Верховної Ради України. Це стосується, що Верховна Рада не може бути розпущена в останні 6 місяців своїх повноважень. Закінчується повноваження в листопаді, 27 листопада. Так, 27 листопада склали присягу депутати цього скликання, 8-го скликання. Відповідно, якщо ми віднімемо 6 місяців, тобто це, відповідно, буде 28 травня. Якщо ми собі уявимо, що президент вступить в повноваження, ну, скажімо, навіть якщо це буде 20 травня, так, тобто, чи там, чи 15 травня, так, то, відповідно, в нього буде досить мало часу для того, щоб розпустити парламент. Чому? Тому що є конкретні випадки розпуску парламенту. Так? Одним із них це може бути відсутність коаліції. Ми розуміємо, що в нас зараз досить така цікава ситуація з коаліцією, коли, відповідно, та коаліція, яка була створена на початку каденції Верховної Ради, вона вже не є в тому форматі, в якому вона є по факту. Так? І, відповідно, підписів парламентарів, відповідно, я думаю, що не зможуть вони продемонструвати 226. Тому, відповідно, навіть президент за свого бажання, він просто не встигне виконати всю процедуру, фактично, щодо розпуску Верховної Ради. Тому я думаю, що Верховна Рада буде, звичайно, йому буде, можливо, трошки складно з цією Верховною Радою, тому що в нього не буде своєї фракції в Верховній Раді. Але я думаю, що такі будуть певні спроби створити певну фракцію скажімо так собі, якщо уявимо, що президент зміниться, так, тобто, але я не думаю, що це буде більшість, і тобто йому буде досить складно співпрацювати з Верховною Радою в тому форматі, в якому вона є, але я думаю, що тверезість і мудрість Верховної Ради президента має перемогти, і я думаю, що ми маємо нормально дожити, скажімо так, до парламентських виборів. Ну, власне, хто б не був президентом, все одно українців очікують ще одні вибори восени, тобто влітку розпочинається ще одна передвиборча гонка. Що ви прогнозуєте, чи буде вона за такою чесністю, скажімо так, як перед
президентська гонка? Я думаю, що вона буде набагато жорсткішою, набагато бруднішою, можливо. Чому? Тому що ми розуміємо, що йде мова про повноваження Верховної Ради, які є набагато більшими, ніж президента. Тому, відповідно, ми розуміємо, що виборча система збережеться. Я прогнозую, що вона збережеться, тобто новий виборчий кодекс не буде прийнятий. І це говорить про те, що ми будемо бачити найбільш запекліші, так скажімо так, бої, особливо на між мажоритарниками. Тому ми побачимо, на жаль, дуже багато, я думаю, брудних технологій, ті, які будуть застосовуватися, і вибори парламентські будуть набагато яскравіші, жорсткіші, ніж ті, які зараз є. Тим більше ми розуміємо, що, можливо, будуть створені нові політичні партії, які будуть, відповідно, боротися за місця в парламенті. І можуть перетнути цих 5%, так? Звичайно, так. Я думаю, що зможуть перетнути. Я думаю, що, можливо, будуть навіть якісь об'єднання, злиття політичних партій для того, щоб пройти, особливо нових, ті, які створені. Я думаю, що ми побачимо за літо дуже багато цікавих подій, які будуть пов'язані. Я думаю, що багато що буде залежати від виборів президента України і, відповідно, формування відповідно нової коаліції і взагалі політичних партій, орієнтації на президента. Що ж, ми маємо завершувати. Я вам дуже дякую, що завітали на сьогодні у студію. Нагадаю, ми спілкувалися з Ігорем Проциком, директором Центру соціальних досліджень «Поліс». Зараз на вас чекають новини. О 18:50 розпочнеться зворотний відлік, і одразу о 19:00 трансляція зі стадіону «Олімпійський». Будуть дебати. О 21:00 національні дебати в студії Суспільного. О 22:20 суспільно-політичне шоу «Зворотній відлік» із дискусіями експертів та глядачів в залі. Я з вами прощаюся, але ненадовго. В неділю ми з вами зустрінемося у темі дня на телеканалі UA Тернопіль. До зустрічі.